Just Do It разом з нами показує людей, які створюють себе самотужки. Вони підкорюють вершини, ламають стереотипи та дають нам свою історію успішності. Отже, зустрічайте, Андрій Баховський. Андрію, привіт! Розкажи трошки за себе, хто ти за освітою, як, де навчався і який був улюблений предмет в школі? Привіт! Навчався в школі, так як всі діти. Предмети були різні, цікаві, нецікаві, чомусь давав перевагу, чомусь не давав перевагу, але також, щоб здобути загальну освіту, значить, відповідно цікавився всіма предметами. Не було такого, щоб був якийсь улюблений. Після навчався в ліцеї приватному імені Клементія Шептицького. Після того поступив до Богословської академії. Після закінчення академії почав займатися підприємницькою діяльністю. Зареєстрували приватного підприємця, це була переважно торгівля. Ось. І на сьогоднішній день бізнес спрямований в напрямку будівельної і ремонтної галузі. Також це з рідним братом ми проводимо. А з дружиною започаткували, відкрили кабінет реабілітації та масажу. Це при фітнес-центрі наразі і плануємо, що незабаром відкриємо таку сітку масажу на салоні. Андрію, а насправді, а чому саме ці сфери ти вибрав з дружиною і з братом? Насамперед, коли мені було 25, була мрія дитинства побудувати будинок. У 25 років я почав будувати. Угу. Як немає, справжніх чоловік. Не маючи ніякої освіти, садив і маю троє дітей. Супер. Як справжній чоловік мав бажання, щоб переїхати з міста за місто, була така мрія, і в 25 років ми її почали звершувати. А чому, до речі, от є такі люди, яким подобаються висотні будинки, хмарочоси, чому саме за міський будинок? Насамперед площа. Хотілося більшої площі, хотілося, щоб кожен мав свою кімнатку. Тобто, коли ти є усамітнений, маєш можливість мати свою, як кажу, свій куточок, то розвивається особистість людини. І ми на тому так наполягали. Хотіли, щоб сім'я була велика і на кожного був свій куточок. У вас дійсно справді велика сім'я, в тебе троє дітей, так? Так, троє дітей. Досить такий велика різниця в віці. Старшому сину 19 років, середушому 14 і маленька донька 4 роки. Ось. Але вже виховання всіх пройшло фактично за містом. І давали перевагу тому, щоб приємно випити філіжанку кави зранку собі на ганку, ніж на балконі. Набагато приємніше. Маємо сад дуже гарний, слідкують. Батьки з нами живуть, правда. Ми взяли їх з собою, вже пенсіонери. І так доглядають внуків і так з нами. Тобто ти справжній господар? Стараюся. А скажи, будь ласка, от як справжній господар, от інфраструктура та за міського життя, от власне твій населений пункт, де ти мешкаєш, потребує змін, якоїсь реконструкції. Тобто я знаю, зараз нас більше вкладають в місто, в дороги міські. Як, от в якому стані заміська територія? Насправді заміська територія відновлюється. Вона потребує змін. Змін потребує всюди, реформи, воно все є потрібно, воно все поступово буде відбуватися. Але на що би акцентувати увагу на сьогоднішній день, це є освітлення. Дуже потребують населені пункти за містом освітлення кращого, дороги і вода і водовідведення. Це є такі речі, на які дуже сильно люди звертають увагу, тому що на сьогоднішній день дуже багато пов'язано з екологією. Територія присадибної ділянки невелика, тому треба, щоб була там і скважина, яку б'ють, чи колодязь ставлять, так само і роблять. Ями на очищення, і то все, щоб воно не межувало, то краще, щоб на майбутнє таки розвинути ту інфраструктуру в такому значенні, щоб було і гарно зроблено водовідведення і водопостачання. А скажи, будь ласка, ми знаємо, що ти є засновником благодійного фонду «Опіка майбутнього». Розкажи про нього більш детальніше і чому виникла ідея, власне, такого фонду? Насправді, ідея була давно. Ми займаємося з дітьми сиротами, з дітьми з реабілітаційних центрів. Ми давно відвідували. Принагідно, це було завжди під свята. Це як особисто спочатку, так? Спочатку ми їздили там сімейно, з друзями, привозили якісь подарунки, якісь одяг дітям. Потім розуміли, що ми можемо це зробити набагато масштабніше. І для того, щоб це відбулося якісно і масштабно, треба, щоб була юридична одиниця. Через це ми в 2015 році заснували благодійний фонд «Опіка майбутнього».
я є керівником цього фонду. І за цей час, ну, можна похвалитися насправді, бо тому що зроблено дуже багато акцій, дуже багато проєктів започатковано, і вони живуть. Ми 3 роки поспіль вдівали випускників на реабілітаційних центрів сиротинців на випускний. Це була бомбезна така акція, це нові костюми, нові плаття, це приїжджали з нами дівчата з салонів краси, робили зачіски, накладали макіяж. Це повністю дитина була вдіта від Адуя. І натільна білизна, і парфуми, і якась біжутерія була присутня. Тому ми дякуємо тим, що люди зголошують та підтримують нас в такі потужні акції. Також у нас була дуже гарна акція – це подарунок випускнику. Це кожен випускник отримав такий рюкзак, в якому була товари першої необхідності. Це була постіль, комплект білизни, це було гігієнічний набір дуже великий, там і креми, і шампуні. Також був присутній пакет канцелярський такий набір і товари першої необхідності по одягу. Це було зроблено на 180 чоловік, якщо я не помиляюся. Багато робимо акцій «Спорт доступний кожному». Це за підтримки людей. Ми вдіваємо спортивні костюми дітей нові і кросівки. Також робимо акції, присвячені зовнішності. Приїжджають з нами дівчатка з... Тобто якісь таке перевтілення, так? Ні, це проводяться тренінги, як правильно доглядати за шкірою, як правильно доглядати за нігтиками, як правильно користуватися косметикою. Для жіночої половини віску. Так. Для хлопчиків вже йдуть там більше такі речі. Також пов'язані з гігієною, проводимо різні акції, як галстуки, краватки зав'язувати, як поводити етику, етикету такого плану. Зробили багато акцій, закупили книжки, закупили поза 200 книжок на форумі видавців і були дуже здивовані, що діти реально читали ті книжки. Тобто, маючи на сьогодні доступ до гаджетів, там, до інтернету. Вони їх потім переказували? Вони читали, вони мінялися, вони давали фідбек. Така інформація приходила, коли ви приїдете, коли ви ще привезете. Реально, то дуже сильно мотивувало і надихало. По цьому пишаємося тим, що... А найближчі плани фонду на майбутнє, якщо не секрет? Зараз ми почали такий пілотний проєкт, назвали його «Здоров'я майбутнього». Це є напрямок по психологічній і фізичній реабілітації. Нас підтримала школа особистого розвитку «Унікум», яка готує фахівців по психології для того, щоб працювати з дітьми, з сиротинців, з реабілітаційних центрів, з дітьми, діти атовців, малозабезпечених верст населення. Ось. І також нас підтримала Асоціація скелетно-мускульної терапії, яка готує фахівців по реабілітації масажу. Та, тому що ми розуміємо, що поки малі діти, то набагато легше спрямувати лікування в викривленні хребта, в сколіозах, в тих всіх речах, ніж потім, коли людина стає дорослішою, і на то треба більше витрачати і часу, і коштів. Андрій, а власне, хто до вас може звернутися у благодійний центр і, власне, саме куди потрібно звертатися? Наразі в нас є сайт, в нас є сторінка в Фейсбуці, в нас є приміщення на привокзальні на вулиці Федьковича, але воно не є підготовлене під такий реабілітаційний кабінет. Так. Угу. Тому ми зараз працюємо над тим, щоб отримати більшу площу, щоб зробити там повноцінний реабілітаційний кабінет. То буде міні-реабілітаційний центр, тому що, щоб розширити в великих масштабах, воно потребує значно більше коштів, ресурсів і часу. Ну, колего, благодійність – це дуже добре, а ми ще знаємо, Зеленкою, що ти маєш дотичність до такого проєкту, як «Карпатський тур-інфо». Розкажи, будь ласка, більше детальніше про цей проєкт і мета його яка. Що він дає українцям? Так, це є «Карпати тур-інфо», це є сайт, візитка, така рекламка. Заснований він у 2014 році. Мій товариш Ярослав Баран займається наповненням контексту того сайту. Основна ціль його – це привернути увагу людей з центральної і східної України до Карпатського регіону, щоб вони відновили бажання приїжджати в Карпати і відпочивати. До нього приходять запрошення від
баз відпочинку, від приватних таких відпочинкових комплексів. Ми, як експерти, їдемо разом з ним, робимо там таке певне дослідження, щоб як воно відбувається, які там є плюси, які мінуси, які пріоритети. Тоді це все фільмується, фотографується, пишеться стаття, виставляється на сайт, привертається увагу до нового клієнта. То наше таке хобі. Ти як багатодітний тато, як проводите час з сім'єю, як відпочиваєте? Ну, насамперед стараємося, щоб відпочивали всі разом. Тому що, розуміючи, що в нас, багато, роботи багато, час завжди зайнятий. Вибираємо той час, щоб провести його разом, десь виїхати або на природу, або десь сходити разом погуляти, поспілкуватися, бо основна маса, основний час виховання з дітьми – це є спілкування. Я вважаю людей, які є успішними, це люди, які вміють збалансовувати, гармонійно збалансовувати. Тобто успіх він не приходить, коли в тебе є великий там фінансовий ресурс, а коли в тебе є збалансовування, спілкування з сім'єю, спілкування з батьками, розвиток бізнесу, і ти можеш це все втримати, проконтролювати і відповідно збалансувати. Тому ми стараємося при кожній нагоді. Завтра вихідний, нині вечором всі впакувалися в машину і десь поїхали. А що найбільше от ставиш пріоритетністю виховання власне дітей? На що їм наголошуєш? На що наголошую? Насамперед на те, щоб бути завзятим і бути впертим. Тому що ми всі стараємося, до чогось беремося, воно не йде, ми лишаємо. Переорієнтуємося, міняємо цілі, міняємо пріоритети. Коли ти будеш наполегливий, коли ти будеш вірити в себе, то в тебе відбудуться зміни, і ти прийдеш до тої мети, до якої ти хочеш. І дуже мені подобається розвиток дітей стосовно фінансової грамотності. Тому що ніде в школі воно не викладається, а коли діти починають розуміти ціну грошам, то тоді за ними бачиш дуже багато позитивних змін. Ось. А так ми багато проводимо бесід при кожній можливості, стараємося як спільно всі разом десь поспілкуватися, так і по окремці, тому що кожен має якісь свої внутрішні там подобання, переживання, хоче поділитися, не знає, як підійти, то треба злапати, зрозуміти, так само треба збалансувати. Як кажуть, гармонійно, тобто є гілка лози, коли ти її гнеш, але не ламаєш. Так само і виховання дітей. Треба все гармонійно. А ти, як успішний бізнесмен, що б ти порадив людям, які сумніваються, що вони, власне, на своєму місці, що потрібно їм зробити? Насамперед вірити в себе. Ставити перед собою цілі. Вони можуть бути недосяжними, але якщо вона буде поставлена і ти наполегливо до неї йдеш, рано чи пізно вона буде твоєю. Андрію, ти дуже багато сказав за спільний та якби відпочинок з сім'єю, з дітьми. А як проводиш час з коханою? На неї вистачає особисто часу? Ну, ми стараємося спілкуватися, ми насправді багато спілкуємося, тому що збалансовувати, знову ж таки, повернуся до того слова сімейне життя, воно є, базується на розумінні, на терпінні і на підтримці. Тому що ми всі розуміємо, що робота допізна, затримки, якісь непередбачувані обставини. Воно все має бути десь якось компенсовано. Тому ми стараємося і відпочити, і стараємося прорахувати якісь певні речі, які нас цікавлять на майбутнє. От від того пішов напрямок того, що ми почали дружина за освітою є медиком. Вона також закінчила багато курсів по реабілітації. І на базі того був відкритий цей масажний кабінет у фітнес-центрі. Бачимо, що воно є добре, є позитивні відгуки, гарні такі наслідки, багато позитивних емоцій, які залишаються від клієнтів. Розуміємо, що воно потребує такого більшого розширення і хочемо відкривати більше кабінетів. А ти можеш сказати, що твоя дружина – твій життєвий стимул? Так. Це чудово. А ще, от, до речі, є такий вчинок от в житті, яким ти пишаєшся, і, можливо, чого би ти хотів такого зробити, щоб пишатися собою? Я на сьогоднішній день
можу пишатися багатьма речами. Можу пишатися тим, що маю сім'ю, можу пишатися тим, що маю будинок, тим, що стараюся щось зробити, щось змінити. Долучаюся до дуже багатьох проєктів. І в бізнесі, і в громадському житті. А можу не пишатися взагалі нічим, тому що, щоб пишатися, то треба знати, що в тебе є результат повноцінний. Коли ти отримуєш цей результат, коли ти отримуєш добре слово про себе у свою відсутність, от тоді можна пишатися. Я думаю, що є добре слово у твою відсутність. Сподіваюся. А в тебе є кредо? Моє кредо, що життєвий шлях є важкий, але попереду успіх, який компенсує цей життєвий важкий шлях. Ну що ж, друзі, зараз Seven Just Steps Андрія Буховського. Ми лів'яни в онкодіагнозі, які відчули потребу в спілкуванні, емоційній та психологічній підтримці та знайшли в собі хоробрість згуртуватися, аби разом почуватися більш впевнено. Коли поруч є люди, які розуміють тебе, як ніхто інший, боротьба за одужання не здається такою виснажливою. Ми разом вчимося бути сильними та підтримувати жагу до життя, але самим це не так просто робити. Наша головна підтримка – це ми самі, наші рідні та близькі друзі. Саме вони першими відгукуються на наші проблеми та знаходять сили та засоби для підтримки. Але без допомоги небайдужих людей, суспільства, меценатів, спонсорів та громадськості ми не впораємось. Наша група розширюється, кількість людей в ній збільшується. І всі ми хочемо бути живими та сильними, не відчувати себе покинутими, повноцінно брати участь у житті міста. Саме для цього створено нашу сторінку. Нам необхідна допомога в організації заходів, майстер-класів різних форматів, психологічна підтримка, професійні консультації, приміщення для зустрічей. Ми шукаємо благочинні проекти, скеровані на підтримку онкоодужуючих, фізична реабілітація, йога, арт-терапія. Ми відкриті для будь-яких ідей та пропозицій. Ми живемо поряд з вами, ми живемо серед вас.